Над його славним гробом пісню заспіваємо. Встань, єроде, бо Бог це роде. У нас велике свято, не годиться помирати. Боже, Боже, який я старий, а мушу з цим трьом молодим королем підкорити. А ну ти, на пляжетку! Зараз, пане! Та то треба пухом жити! Що та пане? Житку, житку, а що це тебе там на носі? А тут така оказія стала в волосів. Покакала. Житку, житку, а ну заколяндруй собі. Як ішло я через Коголівку, там зустріли мене штиги дівки. Дівки мене підпоїли, жупан мені підкоїли.